Дорогі земляки, українці, від щиро серця дозвольте привітати кожну родину з Новим роком, Різдвом Христовим. У ці світлі різдвяні дні пам'ятаємо про найрідніших людей. Молимося за тих героїв, котрі боронять наш мир і спокій на сході України. Нехай народження Сина Господнього допоможе нам усвідомити, що зміни на краще залежить від кожного із нас. І починаються ці зміни з любові до ближнього. Мир, єдність, Боже благословіння нехай запанують у кожній українській родині. Христос страждається! Славімо Його!